Вітаю, це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко, і ми продовжуємо знайомити вас з історіями дніпрян, які наближають нашу перемогу. Попри важку хворобу, він одним з перших на початку повномасштабного вторгнення стояв в черзі до військкомату. За день до запланованої операції добровольцем вступив до 128-ї бригади ТРО. І зараз продовжує допомагати своїм побратимам, вже будучи в статусі ветерана війни. Олег Борщевич сьогодні гість моєї студії. Пане Олеже, дуже рада вас бачити. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір, дякую за запрошення. Тож, розкажіть, як вам вдалося, власне, піти з лікарні? Адже я розумію, що лікарі вас би так просто не відпустили. Ситуація зі здоров'ям дійсно була критичною. Це так. Там трошки така предісторія того, що я 9 лютого попав з інсультом в лікарню Мечникова. Там, коли зробили обстеження, і вони побачили дуже великі проблеми з серцем. І 22 лютого я був виписаний в центр кардіології на, як вона називається, ліжкомісія, да? Це правильно там. Лікарняцька комісія, кардіоцентр. І там вам призначили операцію. І вони подивилися, вони повинні були ще дообстежити, і потім уже, значить, Максименко сказав, будемо оперувати. Я прийшов, речі поклав в палаті, сказав, а можна там п'ятниця тихенько додому, поки там. Назначили операцію на 25 лютого, так? Вони ще не призначили, вони вже призначали операцію десь на кінець лютого, але треба було подивитися, що потрібно ще дообстежитися треба було. Але тут війна і... 24-го так, війна, і стало питання більше, чим моє серце, куди діти сім'ю заховати. Тому я швиденько там сім'ю, дружину, сина, десь там до знайомих. 25-го я зателефонував побратиму по АТО. І 26-го ми вже були на вулиці Гаванській при Дніпровській, на точці збору. А 27 лютого ми вже були на Тепличній і вже отримували зброю. Процес пішов. Тобто я був призначений зразу кулеметником, потім узнали, що я маю фах до техніки, технікум. І там формувалася 128-ма бригада, вже були сформовані два батальйони, наш вже був третій батальйон формувався, тобто людей було. Але ж для вас, пане Олеже, війна почалася ще у 2014 році, так? Ви учасник АТО, ООС, і тоді пішли добровольцем, хоча могли б і не йти через вік. Так, мабуть, придумовують того, що треба було все-таки йти захищати батьківщину, це мої спогади про Майдан. Київ, Хрещатик, наш Майдан тут. Це була дійсно перемога, це була ейфорія така, що формування добровольчих батальйонів, ви пам'ятаєте, що тоді армії не було. Так. І Дніпро один, наші батальйони, ті, що приходили, добровольці, їх було тисячі. Вони брали зброю і йшли захищати державу. Це не секрет, ви знаєте, всі чудово, що ситуацію отримали добробати. Гинули, але втримали. І з 14 року по 17 рік, травень місяць, я був добровольчим батальйоні. Ось всі ці ордени, медалі – це заслуги і ризики 10 років війни. Так. Це не тільки ордени бойові, нагороди. То, знаєте, тут є нагороди такі ексклюзивні від митрополіта України, Епіфанія. Сказали, що достойний. Є нагороди від президента України, є нагороди відомчі, є від ветеранської спілки України. Всі вони для мене особливі. От що ви запитаєте, яка сама дорога? Я скажу, що всі вони дорогі.
Кожна по-своєму. Кожна по-своєму дорога, тому що ці нагороди даються не просто так. Вони даються за щось. Тоді, знаєте, не можу не запитати, ось окрім усіх цих нагород, які ви отримали від держави, чи відчуваєте зараз підтримку? От на власному прикладі, що можете сказати? Чи достатньо уваги держава зараз приділяє своїм воїнам-захисникам, ветеранам війни? Ну, поки важко. Іде війна, повномасштабна війна, тому казати, що держава повинна щось дати мені зараз, десь пристроїть центр реабілітації, на курорт якийсь. Ні. Я навіть проти цього. Я поки обійдуся, тому що більше кошти потрібні тим хлопцям, які дійсно зараз потребують величезної, неймовірно величезної уваги від нашої держави, від наших медиків і людей. У війську за вами закріпився позивний «Батько», так? А своїх побратимів ви називаєте «Мої хлопчики». Чому так? Ну, це велика нагорода, коли тебе в батальйоні називають батьком. Таку нагороду заслужити дуже важко. Чому? Це довіра солдат, довіра офіцерів, довіра командування. І головне, ти ні разу ніде не схибив. І тобі вірять. Вони, знаєте, як чому батя? Вони йдуть не тільки за порадою. От батя – це в одному слові. Це і капелан, це і політрук, це фізрук, це суддя і виконавець. Тому це дуже-дуже така відповідальна посада, будемо так казати. Ну і не так просто заслугувати, завоювати довіру. Так, тому довіра хлопців для мене, хлопчиків моїх, це для мене дуже велика честь. І скажу більше того, коли я туди прибуваю зі своїм побратимом, ми їдемо туди, дорога здається такою довгою, туди приїжджаю, вони зустрічаються із сльозьми на очах, вони обіймають, вони там запрошують, і борща наварили, і батько там у нас оте є, і каже, кави... Як рідного зустрічають. Та, наверное, більше, ніж рідно, як саму дорогу людину. І їдемо ми назад звідти, повірте, стільки енергії, стільки ще сил. От ви спитаєте, звідки і ви ними заряджаєтеся їхньою енергією. Да. Ви людина поважного віку, але чула від ваших знайомих, від наших спільних знайомих, військовослужбовців 128-ї бригади ТРО, які неодноразово були тут у студії, що ви можете дати фору молодим. От звідки у вас, пане Олеже, ось ця енергія, ця сила волі, цей запал? Я скажу так, не хочу, ну, так казати нічого, що було незрозуміло. Мабуть, генетичні корні українці – це перше. Друге – марш козацької слави, друзі-козаки. Із деяких нагород я отримав на Хортиці. Воно так надихає. А потім я вирос серед квітучих садів. Я вирос серед дуже працьовитих людей. Я дуже рано працював на канікулах. Я дуже рано сів за штурвал трактора. От, я пахав землю, орав землю, я сіяв. Я, ну, мав, мабуть, як сказати, от є запах саду, квітів, акацій, яблуні, а є запах землі. Він неймовірний, цей запах землі, спаханої землі української, вона пахне якось. А ще кмітливість та винахідливість. Знаю, що вони теж у вас ні в руку. Ось ота історія, коли бійці 128-ї бригади ТРО прямо з-під носа ворога витягли БМП, облетіла всю Україну. І буквально за день до нашої зустрічі тут сьогодні в студії я дізнаюся, що саме ви
керували тією спецоперацією. Як взагалі до такого додумалися, як довго готувалися до тієї зухвалої вилазки? Ну, спецоперація, ну, по-перше, предісторія цього всього, може, вам трошки невідома. Ця техніка, яка стояла у орків в Сірізоні, вона не давала нам, нашим хлопчикам, підняти голову десь більше місяця. Багато хто постраждав от того железяча. Тому перша спроба підійти до тої техніки і спробувати її витягти звідси або завести, і щоб вона в нахалку виїхала оттуда, вона закінчилась для нас дуже погано, тому що засікли, і ми були обстріляні мінометами. Тоді, коли ми виходили, от ви кажете, фору, да? Більше кілометра до точки евакуації по замінованій ділянці лісополоси. Ми все-таки в крок, за мною, хлопці вийшли, добігли, сіли і тільки од'їхали там, зразу на те місто. Слухайте, ну дуже ризиковано, і це ж треба було мені спланувати, каже, все каже, до деталей. Каже, батько, в тебе, каже, янгол на плечах сидить. Ну це точно, інакше і бути. Ми тоді дуже розсердились, що нас отак на нашій землі, ну оця нечисть, отак. І через дві доби ми сіли з хлопчиками там із командиром РВП і кулеметними розрахунками, розвідкою. Ми попросили командування нам не заважати, а довіритися повністю. Вони кажуть, да, будь ласка. І ми, як то кажуть, розписали пульку. А давайте подивимося, пригадаємо, як це було. Ну, у нас давайте. Є це відео, дивимося на давайте. Екран. Слухайте, ну, напевно, здивування побратимів і радість, коли ви повернулися, було просто, це не описати словами. Це не тільки радість була, там, кажу, були, що хлопці ще з підрозділу Азов, були ще інші підрозділи, які давно вже якось намагалися туди підійти, ну, щось не получалося, і коли вони побачили, що в населений пункт в'їжджає трактор огроменний, червоний, отполірований, ззаді на антені прапор України сидять хлопці, ляз гусениць, зетка, і вони, Оленко, вони аплодували. А що далі було з тим БМП? Що з літерою Z? Чи продовжується бойова машина і зараз бути в строю українського війська? Ну, літеру Z ми замалювали. Відразу? Зразу, то що вона там трошки дошкуляла. Дратувала. Дратувала, і тому ми її накрили, ми її перевірили на предмет замінування. Вона була повністю заряджена снарядами, два ящика патронів, повністю заправлена пальним. Але були там деякі нюанси, там перебита була трубка невеличка там по охолодженню. Коротше, треба було її трошки привести до тями, щоб вона не підвела. Тому ми її віддали нашим хлопчикам в Рембат, вони її зробили швиденько. Вона зараз кошмари орків на лінії зіткнення. Вона жива, вона живуча, тому що це ми її зробили. Я не дарма сказала, що ця історія облетіла всю Україну, і навіть на Укрпошті виготовили марку. Покажіть, будь ласка. Це теж така історія, коли я попав знову ж таки на лікарняну облічкомісію, то там лікар побачила мене і каже, підождіть хвилинку. Комусь там телефонує, каже, дівчатка, він тут.
хто тут? Каже, сидіть, будь ласка, не уходьте нікуди. Кажу, у вас там черга людей. Ні-ні-ні, коли забігають там дівчата, троє чи четверо, Укрпошта. Каже, Боже мій, каже, з вами, це ми зробили марку, як ви тянете? Боже, це ви, кажу. Кажу, рідненьки, це ми. Пане Олеже, от після тієї витівки з БМП і червоним трактором вам все ж довелося лягти на операцію, вже далі не було куди відкладати, так? Червона лінія по питанням серця, вона була вже перетнута. Тому звідти треба було мене вивозити, хлопці вивозили, вже було дійсно за гранню між життям і смертю, тому швиденько привезли в Дніпро, знову сюди. Перша спроба зробити ангіоскопію трошки не вдалася, і тому через знайомих мене направили в Київ, Державне управління справами, в кардіологічний хірургічний центр. І там дуже поважна людина, направив мене Гінзбург Володимир Михайлович, я йому дуже вдячний. Зустрів мене дуже поважний, я не знаю, ангел, мій охоронець, Тополов Павло Олександрович. Я думав, що там буде підготовка. Він зразу, на другий день, я вже був на операційному столі. І через 8 годин він сказав, що, каже, проблеми були дуже тяжкі, ми з тобою боролися довго, але ми тебе побідили. І я знаю, що довго на лікарняному ліжку ви не затрималися. Так, гріх є. На 26-й день я вже втік на фронт. І зараз продовжуєте допомагати хлопцям? Так, ми зараз майже постійно там. Я оце тільки приїхав, півтора місяця були там. І позавчора я ще мотався туди. Тому... На вашому бандеромобілі, так? Так. А чому так назвали, до речі, вашого надійного помічника? Ця машина з такою доброю історією. Та людина, яка подарувала мені цю машину, Саша Барона, він загинув. Він дуже просив, батько, оцей бандеромобіль, якщо ти зробиш, я би хотів, щоб він їздив на фронт. Не продавай нікому. Я це його бажання виконав. Сашки нема, але машина є. Його машина, яку він дуже хотів, щоб вона допомагала хлопцям. Вона велику справу там робить, вона там і евакуатор, і тягач, і що тільки на ній там, і, ну вона така живуча. Що зараз возите хлопцям, як допомагаєте? Питання не складне, але дуже об'ємне. Чому? Небагато залишається ефірного часу, якщо можна коротенько. Тому що веземо все, медицину, веземо сітки, веземо комплектуючі запчасті, веземо деякі речі, які орки дуже не люблять, для безпілотників. Тому тут у нас така велика волонтерська база, звідки воно йде. І там ми залишаємося з хлопцями для того, щоб їм в цих питаннях, в загальних питаннях допомогти. І ремонтом, з ремонтом бойових автівок допомагаєте, так? Так. Чи є чим ремонтувати, чи є на це можливості? Допомагають волонтери, допомагають люди, донатять і на запчастини. Машин дуже багато йде. В першу чергу машини, які працюють на евакуацію, на боєприпаси, які на підвоз працюють, ці вони першочергові. Є СТО, і там хлопці, патріоти України, які допомагають і запчастинами, у них там, ну вони молодці, я дуже-дуже їм вдячний. От. І, ну, якщо б не вони, то нам було б, звісно, тяжкувато, а з другої сторони, я дивлюсь на оце, на оцих наших побратимів, ті, що зараз в тилу допомагають, ну, ми не переможні. Сильні, непереможні. Сильні і непереможні. Тому є нація, є нескорена нація. Розумієте? І вона ніколи не скориться. І я дуже вдячний тим, хто зараз поруч зі мною. Дуже вдячний.
І не волонтерством єдиним. Знаю, пане Олеже, що ви зустрічаєтеся з дітьми, проводите національно-патріотичну роботу. Де на вас завжди чекають, де вам завжди раді? Школи, учбові заклади. Це, по-перше, дуже раді бачить людей, які пройшли з 14-го року, з 14-го року пройшли оце пекло війни, і вони, коли бачать нас і бачать отих людей, що вони бачили по телебаченню, я не легендарна якась людина, я просто виконував свій обов'язок як українця, захищав свою державу, і вони горнуться до цих людей, вони бачать, що ми щирі до них, розумієте, ми щирі. І їм дуже подобається, що ми багато чогось розповідаємо, щось там багато знаємо і можемо навчити. Тому оцей такий табір, він наш створений нашим теж побратимом Коля Григоряк, голова координаційного центру з питань розвитку казацтва. Це в Дніпропетровській області? Так, в Дніпропетровській області. І ми створили оцей дитячий табір. От, навчальний центр «Кодацька Січ», і туди з великим задоволенням їдуть діти з усієї України. Це дійсно зараз дуже важливе. Наостанок нашої розмови хочу запропонувати вам «Бліц». Це рубрика коротких запитань-відповідей. Починаємо прямо зараз. Добре. Пане Олеже, от що для вас є найважчим на цій війні? Вантаж на щиті. Що вас надихає, що мотивує? Моя батьківщина, моя земля, мої люди українці. І дніпряни в першу чергу. Кому і чого ніколи не зможете пробачити? Зради, це в першу чергу. І несміливості, може так сказати. Хотів би сказати трошки. Ну, по-іншому, ладно, хай буде так. Як думаєте, що може наблизити нашу перемогу? Віра в нас, віра в ЗСУ, віра в те, що ми точно переможемо. Це кажу, якщо мене хто бачить, дніпряни, вся Україна. 100% ми переможемо. Віра, вірте нам і більш нікому, і буде все добре. А от коли переможемо, в той день, що зробите найперше? Зберу хлопців, поїду на могилу. Пом'янути всіх. Так. Ну, а далі? Нарешті будете відпочивати? Чи ви не з тих, для кого розмірене життя? Це я не впевнений в тому, що я буду відпочивати. Хочеться із Сашою, своїм побратимом, Шуляр Сашка мене побратим, Хантер позивний, він заядлий рибак. От хочеться поїхати десь на річку, на ставок, посидіти з ночовкою, порибалити. Але точно знаю, що відпочивати я не буду, тому що є великий обов'язок перед сім'ями моїх хлопчиків, які загинули. Їм треба допомагати. Дякую вам, пане Олеже, за цю розмову. Дякую за все те, що ви робите. Віримо в вас. Віримо в ЗСУ. Дякую вам велике. І вам. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був Олег Борщевич, ветеран 128-ї бригади ТРО. Це ЄТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».